землю. Ми тут народилися, жили наші батьки, тут вони поховані. Насправді наша земля є найбільш чудова і для нас не перевершена, тому що, як кажуть, сюди добре, де нас нема, так? А лише вдома ми черпаємо ту силу, наснагу, щоб робити наше життя життям справді гідним того, якого ми заслуговуємо. Люблю свою Україну, свій народ з усіма плюсами і мінусами. Не всі ми одинакові. Можливо, було б погано, якби всі були одинакові. Я люблю цю країну за прекрасних, іскренних, відкритих людей, за те, що, в кінці кінців, вона мене виростила, за те, що у нас є дуже багато умних людей, дуже багато талантливих людей, які, як не печально, іноді повинні відсюди виїжджати, щоб мати можливість розвиватися, тобто розвивати себе. І іменно це мені не подобається, тому що я би хотіла, щоб було побільше можливостей для кожного. В Україні я не люблю те, що є люди, які не люблять Україну. Війну не люблю. Да. Війну. Війну не люблю, а все остальне люблю. Любимо те, що зараз війна, несправедливість люблю. Те, що всі не люблять, традиційно. Не подобається затягнута війна, яку вже можна було давно закінчити. Любимо все, безпорядок не любимо. І хочемо, щоб в Україні було таке життя достойне, щоб можна було і не журитися, як жити від зарплати до зарплати, щоб все було, і було якісні і продукти харчування, і одяг. Скільки ж можна купляти оцей Китай, підтримувати цю всю некачественну продукцію? Хочемо, щоб своє було, ми ж все маємо.